Всем привіт, з вами український Рокс. Ставте подобайку. Сьогодні ми будемо придивати Путіна. Це Путін. А це українець. А ну так. Це Путін їде. Ні. Ще раз. Краще. Це перший спосіб. Свиня буде Путіном. Це дім Путіна. Це його дім. Путін каже: "О, мій дім!" А він дім: "Ні". Це другий спосіб, як подивити Путіна. Далі. Це буде домовина. З підвохом. Ось. Я чекаю. Я знімаю. Домовина. Це третій спосіб. А це Путін, його двійник. Це по графіку було. Ну, я, в принципі, підозрювала, що... Його двійники. Зараз, Ісус. Кому да припоставили на зарядку? Зачем? Зачем?
Așa. Зачекай это. Че, что ты в этот способ? Она снимает за моего телефона или чего-то такого? Че, дочь жить ТНТ. Та-дам. Е. Че ты... Який? А, четвертий. Ще п'ятий. П'ятий. Це українець. Це буде ще один спосіб, п'ятий. Путін в коробці. Так. Так. Ой, забув. Мотор і... Готово. І треба ще раз. Ай. Не довго не раду. Все Легенград. Від будинки. Уже все. Ні. Пенсі нормально. Ні. П'ятий. Буде шостий. Це знову Путін. Шостий останній. Ще шостий, не останній.
що ми останні. Я його показував часто по свинкам. Це статуя Путіна, і він себе застрелив прямо в голову. Це епічно виглядає. Дуже епічно. З вами був український рокс. І сім способів, як вбити Путіна. І пока. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Пока!